Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, витаю. В эфире телеканала АТР. Мы продолжаем информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Рада представить гости нашей студии. Евгений Рябчинский, народный депутат Украины 8-го скликання. Витаю вас. Я витаю так. Давайте начнем с вами со следующей очень важной темы. Тема – это стратегия деоккупации Крыма. Есть ли у власти стратегия деоккупации Крыма? Ответ на этот вопрос дал в эфире Прайм Муждабаев, министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба. Давайте послушаем его прямую речь. Довгий час дійсно нічого на цьому напрямі не відбувалося. Зараз речі заворушилися. І там я вже щось в РНБО ми поговорили, там ми з Міністерством реінтеграції територій окупованих поговорили. Я коли став міністром, то буквально, здається, на другий чи третій день покликав до себе із своїх відповідних співробітників і сказав, мене цікавлять наші бачення деокупації Криму. Це має бути у нас цей документ під рукою. Вони почали його писати, написали. Зараз він у мене на столі, я його читаю. Такий там не одна сторінка текстом. Стратегия по деоккупации Крыма, вот только сейчас, понятно, о ней уже много говорят, уже на протяжении 6 лет, но, к сожалению, так она и разработана не была. И вот сейчас пришел Кулеба, да, он там сказал и вел какие-то переговоры с РНБО, с Министерством по вопросам временно оккупированных территорий. Сейчас есть какие-то наработки, не опоздали? Я думаю, що якщо є якісь наробки зараз, то вони були зроблені якраз раніше. Вони не виросли сьогодні і тільки тому, що дощ пішов на вулиці, розумієте? Це раз. Друге, ви ж пам'ятаєте, що ПАРЕ ще в 2015 році прийняло документ, яким засвідчило, що Росія – це окупант, і що вони в військовий спосіб окупували Крим. І вже відтоді, від 2015 року, мала б з'явитися, по ідеї, да, якась стратегія повернення Криму. Причому ця стратегія могла бути чисто гуманітарною, ця стратегія могла носити дипломатичний характер. Звичайно, що в військовий спосіб повернути Крим нереально, тому що стільки, скільки там зброї, я думаю, і ядерної, зокрема, то навряд чи вдалося б навіть силами НАТО. Але, знову ж таки, повторюю, що мені здається, що ті нароботки, про які зараз каже Кулеба, вони якраз і були зроблені ще за часів Клімкіна. Просто їм не давали ходу. Розумієте, взагалі кримсько-татарське питання і питання Криму, воно таке, це так само, як питання української мови, знаєте. Кажуть, воно повністю розтрощує суспільство, одні за, другі проти. Насправді, для мене питання кримських татар взагалі не стоїть, тому що треба було приймати ще в 2015 році автономію Криму, і сьогодні ми не просто боролися, знаєте, пліч-опліч, ми б сьогодні вже просунулися набагато вперед. На превеликий жаль, за тої влади це не сталося, за цієї теж я не бачу сильних якихось зрушень, але те, що озвучує зараз Кулеба, це непогано. Про автономию поговорим чуть позже. Давайте про стратегию. Как вы считаете, какая она должна быть, вот стратегия по деоккупации Крыма? Это просто вот такой документ, декларативный какой-то, или что? Вот какой он должен быть? Передусім, це програма дій має бути, розумієте? І якщо б така стратегія була, то питання давати воду в Крим чи не давати б взагалі не стояло, розумієте? Бо є стратегія, наприклад, повністю відрізати Крим, так мовити, від іншого континенту. І цю стратегію можна було б знову ж таки виконувати з 2015 року, і вже б з нами сіли за стіл переговорів не тільки стосовно Донбасу, і стосовно Криму також. Але ніхто, бачите, на це не пішов. Ми з вами якось в ефірі говорили про воду. Я казав, що є канали Кримського каналу, є ще військові канали, через які можуть іти під землею там води і так далі. Але, наскільки я знаю, це тільки для військових ця вода йде, не для громадського населення. Але щодо цієї концепції, вона мала б бути,
мала мати програмний характер, знову ж таки, і мала б відсікати всі інші питання щодо води, щодо взагалі відвідувань, щодо санкцій, щодо всього-всього. Ну вот если вот давайте предположим, что вот такая вот стратегия по деоккупации Крыма, она появилась. Какие она открывает перед нами горизонты? Ну, передусім, воно відкриває хоча б горизонт, хоч якийсь обрій відкриває, бо зараз взагалі питання, воно є провислим, воно навіть не стояло на порядку денному. Які воно може відкрити? Ну, передусім, давайте знову ж таки повернемося до питання кримсько-татарського народу, який на сьогоднішній день там є під, ну, скажімо так, під великим тиском російського керівництва. Причому я вже бачу, що багато хто здався просто ФСБ і вже працюють проти власного народу. Але основний актив кримсько-татарського народу не здається, і я думаю, що ніколи не здасться, поки не отримає те, що, власне, їм і має належати. А що стосується тих, кого завезли за радянські часи туди, особливо після того, як ешелонами вивозили кримців, то, звичайно, це був генералітет армії, ГРУ, НКВС і решти, і тому сподіватися, що ці люди будуть за Україну, ну, або ми їх перекуємо якось, знаєте, в нових. Ні, ніколи. Вони за імперію, за російською, і вони будуть і сьогодні, і завтра відстоювати цю ідею, тому маємо чимось тиснути. У нас є чим тиснути, у нас є струм, який постачається в Крим, у нас є вода, яка постачається в Крим. У нас є досить потужний, скажімо так, трафік продуктів і решти там всього, які постачаються в Крим. Ну, насколько мне известно, да, вода, электричество в Крым не поступает. Ну, и электричество прекратилось поступать в Крым в конце 2015 года, если не ошибаюсь, и 31 декабря 2015 года электричество в Крым было прекращено. Якщо, подачі. От пам'ятаєте, в 2017 році один з бійців АТО намагався підірвати навіть лінію струму, лінію передач, проти нього завели справу в 2017 році. А ви кажете, з 2015 року значить, припинили подавати. Офіційно так, офіційно у нас нема стосунків з окупаційною владою, а неофіційно і постачається і те і інше. Продолжая тему Крыма, ведь очень показательна была пресс-конференция президента Зеленского, которая прошла вот недавно, на прошлой неделе. Она была посвящена годовщине его президентства. И если вы смотрели эту пресс-конференцию... На жаль, не всю. Да, там вот на протяжении всей пресс-конференции вообще не звучал вопрос Крыма. И только прозвучал он в конце. Там ви були, Да, вас я бачив безпосередньо, і він не відповів на ваше запитання. Да. Між іншим, ви встали, задекларували своє запитання, але президент з'їхав з цієї теми. И самое интересное в том, что нам удалось задать этот вопрос в самом конце, когда уже пресс-конференция закончилась. Все-таки удалось выбить микрофон и спросить, да, но... Сам факт того, что Крым прозвучал, понятно, это наш долг спросить про Крым, как у крымских татар и как у крымско-татарского телеканала, но сам факт, что он не звучал от других журналистов, это же очень показательно. Ну, звичайно. Почему так происходит, Звичайно. что Крым исчезает с информационной повестки дня? Ви ж розумієте, що коли формується будь-яка прес-конференція, тим більше першої особи, прописуються так звані реперні точки. Тобто людина має через них пройти для того, щоб всі меседжі були озвучені для світової спільноти. Якщо питання Криму не озвучувалося, да, то це означає, що це питання не було прописано з самого початку. І якщо вам не давали можливості задати ваше запитання протягом всієї конференції, в кінці ви там якось видерли мікрофон і зрештою змогли, а президент все одно з'їхав, щоб взагалі слово Крим не звучало. Да? Це означає тільки одне, що вони намагаються на світовому рівні, бо ця прес-конференція нібито для українських ЗМІ, це прес-конференція для всього світу. Всі чекали, а що скаже український президент за ті проблеми, які є в Україні. І він пропускає Крим взагалі, який є значною частиною нашої території, нашим безпосереднім виходом в Середземне море, я не кажу про Чорне, який є плацдармом для майбутнього
військового потужного співробітництва з НАТО і так далі, і так далі. Просто все абсолютно знімається для того, щоб картинка була така проросійська, скажімо так. Розумієте? Це для чого робиться? Робиться для того, щоб та вата, яка голосувала за партію «Слуга народу» минулоріч, щоб вона на наступних виборах, які місцеві вибори мають відбутися в останній, наскільки я знаю, тиждень, останню неділю жовтня, щоб вона проголосувала не за ОПЗЖ, а знову ж таки за «Слугу народу», тому що вони якраз поділяють отакі, знаєте, я не скажу центристські, але це однозначно не проукраїнські настрої. Вот давайте поговорим, обсудим ответ Зеленского. Вот вы сказали, что он съехал, да, с вопросов, но на самом деле вот что он сказал по поводу переговорного формата? Он сказал, что да, это несправедливо, да, уже пришло все-таки время обсуждать Крым как-то на международных площадках, выносить это. Он сказал, что Путин не хочет говорить про Крым. Про Конституцию тоже сказал, чуть позже просто поговорим про Конституцию, но относительно вот переговорных майданчиков. Вы видите какое-то желание у нынешней власти создавать какую-то международную площадку по Крыму? Потому что если по Донбассу она есть, мы можем по-разному относиться к Минским соглашениям, да, к нормандскому мені прийдеться формату. зараз просто перейти відразу до автономії, тому що без питання автономії взагалі порядок денний, який стосується Крима, не існує. Тому що він нічим не відрізняється від вчорашнього і позавчорашнього. Я перепрошую, що я вас перебив. Знову ж таки, в 2015 році наш парламент, нашого 8-го скликання, прийняв декларацію про те, що кримсько-татарський народ є корінним народом Криму. Це, якщо я не помиляюся, було ледь не в жовтні 2015 року. Не пам'ятаю. Місяць не пам'ятаю, пам'ятаю, що це було в 2015-му. Але я точно пам'ятаю, що тоді за це проголосувало 283 депутати. Тобто до конституційної більшості не вистачило 17 голосів. Хоча ця декларація, вона мала такий факультативний характер, скажімо так. Ми просто декларували. Ми не вносили в Конституцію змін. Але якщо б тоді, наступного дня, наступного пленарного тижня винеслося питання, відразу після того, як ми питання корінного населення прийняли, питання автономії кримсько-татарської, я переконаний абсолютно, що ці от 300 голосів би знайшлося, бо 283 – це дуже близько до цієї цифри. Чи знайдеться зараз? Переконаний, що ні. Я читав інтерв'ю в Крим Реалії Лізи Богуцької, яка є наразі депутатом від «Слуги народу». Ви знаєте, це кримчанка, яка бачила все на власні очі. І яка, в принципі, є, я би сказав, в «Слузі народу» останнім апологетом, так мовити, боротьби за Крим. Ну, мені так здається. Там, по-моєму, там є, і вона показує, що ніби є 3 групи. Одна абсолютно як ОПЗЖ, тобто взагалі Крим Україні не потрібен, це російська територія там, і так далі. Друга група – це такі, які чітко розуміють, про що йдеться. І третя група нібито націоналістична, яка вважає, що взагалі автономії в унітарній країні не може бути, а якщо не може бути, то взагалі про кримсько-татарський народ треба забути. І якраз от в цій статті, в тому, що говорила Ліза, чітко показано, що в «Слузі народу», а вони наразі є оцією більшістю, монобільшістю, як так, у них немає на сьогоднішній день навіть там 100 голосів для того, щоб це прийняти, а треба 300. Ну вот депутат народной «Слуги народа» Василий Мокон вот был недавно у нас в студии, он считает совершенно по-другому. Он говорит, наоборот, найдутся голоса. Ну, давайте послушаем его прямую речь. З Лізою. Давайте вот послушаем, что он сказал. Звичайно. Внесення змін до Конституції, які можуть дати правові інструменти по деокупації Криму, по міжнародних судах, по відновленню історичної справедливості. Це внесення змін до Конституції стосовно національно-територіальної автономії. І я думаю, що в цьому напрямку також треба рухатись. Це вже все-таки спільна робота президента і Верховної Ради. Чому спільна робота? Тому що я є прихильником, наприклад, коли такі речі, досить такі серйозні і доленосні
для нашої держави все-таки мали би ініціюватися з боку глави держави. Як вона тільки з'явиться у парламенті, я впевнений в тому, що 226 голосів вона назбирає точно, а далі ще питання активної адвокаційної кампанії, тому що 300 голосів завжди у парламенті збирати складно. Хоча я вважаю, що тут мали би об'єднатися всі проукраїнські і державні сили. Ну вот он говорит, что одной из опций деоккупации Крыма это как раз-таки принятие крымско-татарской национально-территориальной автономии. То есть он трезво осознает, что действительно автономия поможет на пути к деоккупации полуострова. И говорит, что 226 голосов наберется. Более того, даже если присоединятся другие фракции, может и набраться 300. Ну, це один з свідомих слуг народу. Там таких небагато, на превеликий жаль. Я ж кажу, що може 100 і набереться. І 226 не рятує, тому що зміни до Конституції голосуються тільки 300 голосами. І це важко було завжди, і в цьому він абсолютно правий. Я в його меседжі не почув оптимізму. Чесно кажучи, ну, його позицію я почув, він молодець. Він однозначно стоїть не просто на проукраїнських позиціях, він стоїть на державницьких позиціях. І це, я би сказав, дуже велика втіха для мене, як для громадянина, що в слугах народу є такі хлопці. Але він сказав, що така ініціатива має йти зверху. Да, то есть он сказал, что вот все зависит от президента. Как папа скажет, знаете. По сути, вот если Зеленский внесет, то только тогда они будут голосовать и так далее. Вы знаете, что Зеленский встречался 18 мая с крымско-татарским представителем крымско-татарского народа, и они там, значит, решили создать, президент поручил создать рабочую группу, в которую бы входили тоже крымские татары, и рабочая группа будет заниматься проблемными вопросами крымско-татарского народа. То есть мы опять создаем рабочую группу, которая опять будет заниматься, изучать вопрос внесения изменений там в Конституцию Украины. Головне, що у президента взагалі є бажання. Чесно кажучи, для мене і це дуже велика новина. Ну, я маю інсайт з Офісу президента, що Зеленський дуже би хотів прийняти такі поправки до Конституції. І він неодноразово в своєму спілкуванні із головою адміністрації, з рештою своїх робітників, свого офісу, цю свою позицію наголошував. Але знову ж таки, ми розуміємо, що за один рік політиком не стають, раз. Він не дуже сильно розуміє, в який спосіб то робиться. Тобто він би хотів це зробити навіть якнайскоріше. Просто хотіти робити це різні речі. І ця от група, яка створена, про яку ви говорите, да, вона може затягти роботу набагато довше. Да? А ти прийми сьогодні, у тебе є монобільшість, от ти прийми сьогодні таку поправку, а потім створюй групу, як цей закон має далі діяти, і що з цим робити, і яку стратегію на подальше виробляти. А створити таку групу, це, на мою думку, це ще на півроку відкласти цю проблему. Ну вот, знаете, Ильме Умеров, заместитель председателя Меджлиса, вот как-то у меня был в эфире, и он сказал такую вещь, он сказал, что если примут изменения в Конституцию, 10 раздел, то только в этом году, потому что он видит, что он говорит, что монобольшинство тоже начинает распадаться на различные там группы, на различные там по понятиям, вот то, что вы говорили, да, по интересам. И если примут в этом году, то примут. То в следующий год, возможно, монобольшинства уже не будет такого, как есть монобольшинство. Ви согласны? Я абсолютно з цією мудрою людиною згідний. Я вважаю, що політична воля може бути реалізована тільки зараз. Більше того, нам вже дають сигнали західні країни. От сьогодні Меркель вже виказала свою думку і знову згадала Крим, сказала, що ніяких пом'якшень не буде, щоб ми не слухали Шрёдера, ніяких пом'якшень до Росії не буде, поки не буде повернутий Україні Крим. Це дуже важливий меседж, який почув, я думаю, і президент. Просто, знову ж таки, прийми, просто сам прийди в зал, проконтролюй, щоб ці 300 голосів знайшлося. Я переконаний абсолютно, що Порошенко з ЄС дасть голоси. Я переконаний, що
позиція Юлії Тимошенко буде незмінною, і вона теж підтримує по голосу. Теж я з Рахманіним розмовляв, то теж у них немає проблем. Тобто мені здається, що 300 голосів, якщо активізувати своїх, можна набратися. Просто цим треба займатися, розумієте? Но давайте представим, что перед вами сейчас сидит человек, вот, абсолютно неподготовленный, возможно, который так отслеживает события по Крыму очень пунктирно. И вот когда мы говорим о целесообразности создания крымско-татарской национальной территориальной автономии, у него возникает вопрос, зачем? Вот как бы вы ему ответили? Ну, дуже просто. Ну, є дуже багато різних історичних подій, які нам підказують, що, наприклад, зараз дуже влучно, але росіяни просто схватяться тут же. Судетська область, Чехія, коли німецькі війська війшли, тому що там були громадяни, не громадяни, а етнічні німці. Да? Якщо кримсько-татарський народ є частиною українського народу, причому дуже активною частиною, це не просто проукраїнські люди, це люди, які однозначно за українську і незалежність, і суверенність, і соборність, і так далі, то однозначно прийняття кримсько-татарської автономії в Криму дасть ще один рычаг для того, щоб тягнути Крим назад. Тому що я знову ж таки повторюю, та вата, яка сидить в Криму, ці всі персональні пенсіонери НКВС, МВС Радянського Союзу і решти відомств, вони ніколи не погодяться. Вони будуть все, що завгодно робити. Єдині, хто у нас є, от наша частина українців, це кримці. Тому, ну, я не знаю, чи я зміг вас переконати. Ви сказали, що я, типу, нічого не знаю, от ви мені пояснюєте, так? Ну, просто я знаю, наприклад, історію Руси, да? От колись київський князь Святослав повністю розтрощив хазарський каганат. Ну, повністю, не залишив каменя на камні. Сам би він не зробив. Всередині Русі були племена, які етнічно не були ні славянами, ні варягами. Вони називалися печенєги. Він звернувся до печенєгів, і вони разом з печенєгами то зробили. Розумієте? Є речі, які історично не просто вигідні, вони важливі. Вони важливі для того, щоб будувати далі велику державу. І він зміг це створити, і Русь тоді була, ну, як половина сьогоднішньої Росії. Тому я абсолютно переконаний, між іншим, він взяв Корсунь, це Херсонес тодішній, да? Тобто він і Крим взяв тоді. Тому ситуація така, що насправді нам не просто вигідно мати свій плацдарм, своїх людей, причому затятих, таких як кримці. Нам таких людей ще й виховувати треба. І постійно їх якось заохочувати. От, і такої проблеми, як з вашим каналом було до півроку, чесно кажучи, не може бути в державі, де розуміють, що таке соборність і що таке є незалежність і суверенітет. Вот в нашей студии был еще Ахтем Чайгоз, народный депутат от Европейской солидарности, заместитель председателя Меджлиса, и он сказал, что решение вопроса крымско-татарской национальной территориальной автономии, вот есть такое прекрасное слово на украинском, роздратуя Путина. И да, и якобы Зеленский... Да, и якобы почему не принимается вот сейчас, он сказал, что якобы Зеленский боится роздратувати президента Російської Федерації. Ну, смішно звучить. Взагалі президента Путіна дратує, українське слово, є прекрасне слово, курвить, що взагалі є незалежна Україна. Тому зважати на те, що це карлятко собі думає, взагалі себе не поважати, розумієте? Тому однозначно все, що не подобається Путіну, треба робити. На моє переконання. Тому що все, що робить Путін, він намагається, як ракова пухлина, розширитися, так сказати, завширшки, зробити Росію більшою, більшою і більшою.
Але вони не розуміють, що вони, я не скажу культурно, тому що навіть свою культуру вони нищили самі. Там Толстого відлучили від церкви, там Достоєвського на плацу хотіли розстріляти і так далі. Про їхню культуру я мовчу. Да? Але вони ж нічого не придумали в світі. Вони користуються всім, що придумав цивілізований Захід, і все життя воюють з цивілізованим Заходом, розумієте? При тому всьому вони і Схід не визнають. Тобто вони грають якусь свою гру, що вони якісь особливі. А по великому рахунку, якщо відняти у них Київ, який вони вважають матір городов русських, розумієте, то їх особливість вся помножується на 0. І вони ніхто. І вони частина Орди, більшою частиною Орди, я вибачаюсь, тоді є Казахстан, а вони тоді менша частина, розумієте? І тоді вони не є нащадками Орди, розумієте? А так вони вважають, що вони нібито нащадки Руси, а так вони ніхто. Тому я би боровся всіма методами, я би боровся гуманітарно, тобто гуманітарна політика була б зовсім інша, ніж була при Петру Олексійовичі, і тим більше за Зеленського. А однозначно приймав кримсько-татарську автономію в Криму, тому що це дасть нам плацдарм на майбутнє, причому шалений плацдарм. Причому плацдарм, який дасть змогу нас об'єднати в одну велику сім'ю не тільки з Європою, а ще й з Туреччиною. Розумієте? Туреччина і так прагне вступити в ЄС, і це б дало, так мовити, це ж європейська територія, це б дало ще один плюсик, да? І це була б велика коса, яка б розділяла цивілізований світ від Росії. Я вважаю, що це взагалі було б ідеально. На жаль. Давайте подключим к нашей беседе народного депутата Украины, фракция «Голос» Ярослава Юрчишина, который нас слышит. Пане Ярославе, вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Вот мы сейчас с Евгением Рыбчинским, народным депутатом 8-го созыва, говорим про автономию крымско-татарскую национально-территориальную и о перспективах ее принятия. Вот как вы оцениваете эти перспективы? У нас был ваш коллега из фракции «Слуга народа» Василь Мокан, который сказал, что он поддерживает и он думает, что 226 голосов наберется, и если присоединятся другие фракции, возможно, и 300 наберется. А вот ви як вважаєте, наберуться ли голоса? Я б дуже хотів вірити пану Василеві, але знаючи, що в більшості є такі представники російського інтересу, як пан Бужанський чи пан Шевченко, в мене великі сумніви, що 226, власне, від «Слуги народу» набереться. Чи буде, я б сказав, сміливості в цьому скликанні парламенту внести цей однозначно необхідний законопроект? Я дуже сподіваюся, що так. В нашій фракції є представник кримсько-татарського народу Рустем Умєров, є представники власне кримсько-татарського народу в інших фракціях. Я думаю, що ми насправді заборгували цей закон, і цей проект цього закону має власне вийти з середовища кримсько-татарського народу. І погоджуюсь, це треба робити, не звертаючи увагу на там біснування країни-агресора. Нам дуже важливо вирішувати наші внутрішні справи, а не оглядатися на нас ззовні. Насколько важно, по-вашему, принятие этих изменений в Конституцию? Я думаю, що вони перезріли. Тобто, насправді, ймовірно, ми б мали зовсім іншу ситуацію в Криму, якби ми раніше цим питанням зайнялися як країна. Тому це надзвичайно важливе питання. Вот вчера в нашей студии был народный депутат из вашей фракции, ваш коллега и председатель вашей фракции Сергей Рахманин, и он сказал, что еще один законопроект, а именно про коренные народы, на финишной прямой. Давайте послушаем его, не отключайтесь, пожалуйста. Ми вже фактично на фінішному відрізку. Це законопроект про корінні народи, який ми сподіваємося будемо вносити вже найближчим часом. Ми співпрацюємо в тому числі із депутатами з інших фракцій, зокрема з фракції «Європейська солідарність», зокрема ми в контакті з Мустафою Джемілєвим. Чому він необхідний з моєї точки зору? Тому що, перше, це відновлення історичної справедливості, бо, як відомо, кримські татари – це єдиний корінний народ в Україні, тобто народ, який не має своєї батьківщини поза Кримом, як відомо. І узаконити права кримських татар, мені здається, що це відновлення історичної справедливості, направду, можливо,
Це припущення, бо історія умовного способу не сприймає в принципі. Якби подібний закон був ухвалений раніше, якби подібна норма існувала в вітчизняному законодавстві, можливо, ми б уникли частини тих проблем, які, на превеликий жаль, у нас виникли. Пане Ярославе, вот законопроект про коренные народы на финишной прямой. Что это значит? Те означає, що депутати, які над ним працюють, власне, зокрема, і представники кримсько-татарського народу, фактично фіналізують положення цього законопроекту. Далі він буде представлений громадськості на обговорення. Я дуже сподіваюся, що серед його авторів будуть представники переважної більшості фракцій. На жаль, не можу сказати, що всі, тому що в нас є представники російського інтересу, опозиційна платформа «За життя». Я сумніваюся, що вони підпишуть такий законопроект, хіба пролобіюють там якісь спеціальні норми для власне там російськомовного чи російського населення. Але я переконаний, що робоча група, яка працює між, тобто там є різні представники різних фракцій, різних комітетів, що має найближчим часом презентувати свої напрацювання. Но для принятия этого законопроекта нужно всего лишь 226 голосов, правильно? Не всього лише, а цілих 226 голосів. Тобто тут дуже важливо, щоб страх там, не знаю, якихось дискусій перед місцевими виборами, просто не збив бажання в великих партій, власних парламентських партій приймати цей закон. Але я дуже сподіваюся, що це не зупинить наших колег по парламенту, нас це точно не зупинить. Вот Сергей Рахманин сказал, что «Голос» ведет переговоры с европейской солидарностью, а вот такие вот подобные переговоры ведутся с представителями монобольшинства, с монобольшинством. Потому что если 226 голосов нужно, это ж понятно, что их голоса очень важны. Так, є група депутатів в більшості, зокрема названий вами Василь Мокан, який достатньо проукраїнський. Я думаю, що серед авторів точно мають бути представники більшості. Не тому, щоб там хтось взяв на прапор там політичної перемоги, вирішення цього перезрілого питання. Так, до речі, і просто наш вектор європейської інтеграції вимагає, щоб у нас були захищені права корінних народів, малих народів. Тому в даному випадку я дуже сподіваюся, що буде. Чи буде 226 тільки від більшості? Ми знаємо, що в нас є такий термін монобільшість, але останнім часом жоден голос не приймає, жоден закон не приймається. Там, якщо згадати банківський закон чи там закон про ринок землі, не приймається лише голосами більшості. Тобто номінальна більшість є, реально монобільшості вже не існує. Але я переконаний, що проукраїнські фракції, державницькі фракції в парламенті, державницькі політики в парламенті, незалежно від фракційної приналежності, зокрема, будуть є співавторами цього законопроекту, а і далі будуть активно переконувати фракції голосувати за нього. Тому я не скажу, що буде легко зібрати 226 голосів, але я переконаний, що це треба робити. В залі, коли появиться, по-вашому, цей законопроект? Це залежить від того, коли він буде готовий до презентації власне громадськості. Робоча група, як сказав Сергій, працює. Провідні ролі в цій робочій групі відіграють і Мустафа Ага, і власне Рустем, і Чийгоз. Тому, в принципі, я думаю, що ми я переконаний, що вони затягувати не зацікавлені. И по поводу еще изменений в Конституцию Украины относительно крымско-татарской национально-территориальной автономии, хотела спросить, это конституционное большинство, 300 голосов понадобится, чтобы принять эти изменения, а вот 300 голосов наберутся, по-вашему? Мають набратися. Нам дуже чітко треба всьому світові показати, що ми не забули Крим, ми збираємося повертати Крим, а з поверненням Криму ми збираємося і вирішувати питання унормування існування кримсько-татарської автономії. Тому в даному випадку, тобто це знову ж таки, знаєте, я не можу гарантувати, гарантувати може хіба Господь Бог.
Але я можу чітко сказати, що ми зробимо все, щоб це не було дискусійне питання, щоб це було питання, яке має об'єднати зал. Зрештою, ми чули обіцянки президента на День пам'яті депортації кримських татар, день вшанування цієї сумної дати. На великому форумі були слова президента, де він гарантував, що питання кримсько-татарської автономії буде дискутуватися і вирішуватись. Звісно, з одного боку, ми знаємо, що не всі обіцянки президента виконуються, так? Скоріше навіть меншість обіцянок виконується, але тут потрібно дотискати. Дякую. Народний депутат України, фракція «Голос» Ярослав Юрчишин був з нами на прямому зв'язку. Дякую. Чохсагулмест. Относительно законопроекта про коренные народы. Почему понадобилось так много лет с момента провозглашения независимости Украины, уже почти 30 лет, чтобы восстановить историческую справедливость? И то, если еще примут, пока еще ничего не приняли. Передусім, це питання навіть не українського народу етнічно, а самих кримців, які організовувалися досить десятиріччями. Я би сказав, що Меджліс став сильним років 10 назад. До того він слабо працював. Але 10 років – це вже так мовити, значний термін часу для того, щоб хоч щось вирішувати. Просто 10 років назад був Янукович при владі, і таке питання взагалі не стояло при Януковичі, розумієте? Вопрос автономии стоял и при Кучме, и при Ющенко, и крымские татары всегда поднимали этот вопрос. Еще с 90-х после провозглашения, сразу после провозглашения. Леоніда Даніловича абсолютно все влаштовувало, всі знали прекрасно, що його зять з Криму, тодішній зять Франчук, вони контролювали ситуацію стосовно злочинності в Криму, дивилися, наскільки там активні татари. І взагалі вони сприймали півострів як свою вотчину, розумієте, землю, якої вони продають, і потихеньку наживають собі капітали на Заході, щоб мати потім десь на Італійських островах собі дачі, розумієте, з вилами. Тому я про тих взагалі не беру, тому що ті взагалі нащадки Радянського Союзу, радянські червоні так звані директори, на них і сподіватися було неможливо. Реально на кого можна було вже сподіватися, це з 2004 року на Ющенка. І він, в принципі... і возлагали на нього надіжди. Реально до 2008 року він давав навіть сигнали. Ніби, давайте ми зараз поміняємо парламент, і буде. А наступний був ще гірший, ніж той, що був попередній, тому і зайшла значна кількість регіоналів, і взагалі це питання стало не на часі. Потім прийшов Янукович, і зрештою це питання стало дійсно руба тільки в грудні 14-го, на початку 15-го року, коли зрештою ми і прийняли оцей закон про те, що корінним народом півострова є кримсько-татарський народ. Просто відразу після цього треба було формувати той закон, про який говорив Юрчишин, з точки зору того, що вони його зараз напрацьовують. Я перепрошую, цей закон мав напрацьовуватися з 15-го, а як озвучив рівно рік тому Порошенко, такий закон вже є. І він передбачав, що він буде винесений в зал, але завадило, що просто в залі вже влітку не було навіть депутатів, які могли це приймати, і тому цей закон не винесе. Я не зрозумів тільки одного. Якщо цей закон був і над ним працювали серйозні фахівці і юристи, чому цей закон не взятий за основу, просто змінили авторство, да? Зайшли вже нові автори і поїхали. У нас такая история с внесением поправок в Конституцию Украины. Вы знаете, что при Порошенко работала Конституционная комиссия, которая вынесла свое заключение по законопроектам. И тоже есть, да, вроде. Но сейчас опять создается какая-то рабочая группа, которая будет заниматься этими вопросами и рассматривать вопрос внесения изменений в Конституцию. Это что, это затягивание времени? Звичайно. Я пам'ятаю, мій колега Ріфат Чубаров тоді сказав, що це був, якщо я не помиляюсь, жовтень 18-го року. Він сказав, у нас вже все на мазі,
ми відразу після Нового року приймемо. Ви пам'ятаєте, що це питання потім переносилося, і тільки знову ж таки в травні Порошенко озвучив, що такий закон є, але вже пізно. Тому, між іншим, Чубаров і не з Порошенко, тому що він годувався оцими обіцянками, зрештою він став перед Меджлісом, вибачте, колеги, нічим не може допомогти. Оце така реалія. Давайте к следующей не менее важной теме. Сегодня офис президента сообщил о прошедшей видеоконференции рабочих в трехсторонней контактной группе в Минске. Вчера в эфире «Прайма» Муждабаев Сергей Рахманин высказался о перспективах данного формата. Давайте его послушаем. Вони, не мають жодного юридичного сенсу. Б, вони не працюють. В, вони ніколи не будуть працювати. Не йдеться про те, що от ми виходимо і кажемо, все, Мінські угоди від сьогодні не працюють. Йдеться про те, що ці угоди підлягають ревізії, а на ревізію Росія не погоджується. Можем ли мы отказаться от Минска, как вы думаете, и надо ли в таком формате, в котором они сейчас существуют? Ви пам'ятаєте, як взагалі з'явився мінський формат? Після Іловайського котла. Да. В вересні 2015 року прийшлося Україні. Очень правильное слово «пришлось». Я кажу, як є. Прийшлося підписати оці, вибачайте, угоди, які були нам нав'язані. Розумієте? Причому з самого початку Росія намагалася впихнути в цю групу квазі-республіки, яких не існує, і зробити їх суб'єктами міжнародного права. Слава Богу, хоч на це не пішли. Але мій однокурсник Сергій Рахманін абсолютно правий в тому, що якщо їх навіть брати, ці угоди за основу, вони підлягають дуже великому перегляду, реформуванню і винесенню на зовсім інший юридичний рівень. А на це ніколи в житті не погодиться Росія. Більше того, ви ж розумієте, що ця платформа Мінських угод, вона нам нічого не дає, а Росії завжди дає змогу говорити, що на Донбасі Україна стріляє, а це якраз ми стріляємо у відповідь, а не навпаки. Тобто це змога маніпулювати фактами. Я би взагалі, якщо існують різні формати, якщо вже відштовхуватися там від паризького формату, від нормандського так званого, я би взагалі тоді забував про мінські перемовини, взагалі виводив би їх за дужки, як то кажуть, тому що ці перемовини ні про що. Но ведь на Минске настаивает и Германия. Їм треба на чомусь наполягати. Нема ніякої іншої юридичної основи переглядати повернення в Україні Донбасу і так далі. А Росія маніпулює, їм треба оцю зараз там на 6 мільйонів, умовно кажучи, там 3,5 мільйона голосів проросійських повернути в електоральне поле України для того, щоб у нас вже ніколи не було нормального парламенту, щоб у нас вже ніколи не було нормальної місцевої влади, щоб далі суспільство українське поляризувалося. Оце їм дає повний карт-бланш якраз мінський процес, мінські угоди. Що би робив безпосередньо я б ставив крапку. Я б ставив крапку на цьому і казав, ми виходимо з мінських угод, тому що вони є неможливыми у своєму виконанні. Крапка. Все. И у нас даже первый пункт Минских соглашений не выполняется. Огонь не прекращается на востоке Украины. Несмотря даже на разведение войск, о которых говорили. Да, развели войска, но стрелять-то продолжают. І будуть далі. Ми ж розуміємо, що вони роблять. Вони ставлять в дитячих садках, ставлять мінометні батареї і починають дуже прицільним вогнем бити по наших, по ВСО, по армії. Звичайно, і супутник, і БІПЛА дає чіткі координати, де це знаходиться, і наші накривають ці батареї,
А далі ДНР кричить, що Україна стріляє по дитячих садках. Розумієте? І це все роздувається в російських ЗМІ. А оскільки в Україні нема представництва, Фейсбук, наприклад, а в Росії воно є, да, то люба інформація там розповсюджується значно швидше. Тому, ну, знову ж таки, ми програємо, на превеликий жаль, не тільки в Мінському процесі, а взагалі в інформаційній війні Росії. І єдина змога України вижити, по великому рахунку, це взятися за тяму свою. І взагалі такі канали, наприклад, як АТР, як ті патріотичні канали, які взагалі ведуть мовлення там українською мовою, які за Україну, які взагалі не дають новини з Росії, а такі є. Їм дати привілеї, а решту або позакривати через Нацраду, або такі санкції ввести, щоб вони взагалі не могли слово «Росія» вголос говорити. Ну, тобто замість Росії говорити, наприклад, країна-агресор. І крапка. І тоді канали Медведчука, говорячи країна-агресор, все, це міняє речення, розумієте? Міняє інформативну базу, а далі та їхня аудиторія ватна, вона починає вже і Росію сприймати зовсім по-іншому. Значить, це можна робити? Можна. А чому не робиться? Тому що торгівельний баланс з Росії 11 мільярдів, і в цьому торгівельному балансі сидять ті, хто привели до влади і цього президента. От. И при всем при этом Россия в ходе конференции Совета безопасности Организации Объединенных Наций продолжает шантажировать и говорит, что пока санкции не будут сняты, Ми будемо стріляти. Да, мы будем стрелять, и огонь не будет прекращаться. Виявляєте, вони вже не бояться. Да, это уже открытый просто шантаж. И вот спикер миссии Украины в ООН Олег Николенко отметил, что насилие продолжается везде, где Российская Федерация является стороной конфликта. Давайте послушаем его цитату. Той момент, коли російська делегація відверто заявляє на засіданні Радбезу ООН про захист цивільних осіб в збройних конфліктах, що без зняття санкцій не буде глобального припинення вогню. Раніше ми чули лише те, що санкції заважають гуманітарній допомозі для боротьби із COVID-19. Не допомогло. Тому вирішили повернутись до старих практик шантажу. Заява Російської Федерації пояснює, чому продовжується насильство в Україні, Сирії, Лівії та інших місцях, де Росія є стороною конфлікту. Але ми добре знаємо, що навіть якщо санкції теоретично будуть скасовані, припинення вогню не буде. Росіяни завжди знайдуть привід для продовження агресивної політики. Вот действительно, вот вы не наблюдаете, что сейчас Россия делает все, вот если посмотреть на вот эти заявления, чтобы санкции были сняты. Вот сейчас какая-то такая еще более мощная кампания развернулась, или мне кажется? Ну, я не хотів би бути в опозицію до вас, але скажу, що ну, от, в 2014 році я став народним депутатом, і ця тематика вже існувала. В 2015 вона ще збільшилася, і сьогодні вона така сама. Тобто, сьогодні вони просто вже відкрито говорять і угрожають. Росія дає постійно різні меседжі. От навіть наш посол в ООН, да, він сказав, що ще вчора вони говорили, що зніміть, будь ласка, санкції, тому що у нас ковід. Тому що типу, росіяни хворіють. Де ковід і де обстріли наших позицій. Да? Зніміть санкції і де окупація Криму. Тепер вони говорять, що якщо ви, значить, не знімете санкції, ми будемо продовжувати стріляти. Це означає, що на тлі зменшення ціни нафти до нуля взагалі економіка Росії тріщить, і вони вже не знають, яким способом натиснути на світ. Я вам кажу, у них є останні, це оця от ядерна кнопочка, вони, а якщо ви нам не знімете, ми натиснемо на кнопку. Ну тоді можемо попрощатися не з світом, а якраз з Росією. Тому що на сьогоднішній день всі стратегії, я не беру НАТО, всі американські стратегії на повне, ну, не то що знешкодження, на знищення, на повне знищення Росії в разі, якщо вони натискають кнопку. Тому що вони собі думають? Це гра, це маніпуляція. І ця тема всі 5 років звучить. Просто до того ми маємо відносити як до фона.
І слава Богу, наші європейські партнери нічого ще не знімають. Но Хоча опасений нет, да, того, чтобы санкции могли быть сняты? Дивіться, у них були великі гроші, поки нафта була по 70, 80, 100 там і так далі. Були дуже великі гроші, і вони цими грошами лобіювали, називаємо це так, а по суті підкупали європейських політиків, які, от Шльодера, наприклад, він і сьогодні озвучує по старій пам'яті все, що йому казав Путін. Ну и ПАСЕ они тоже шантажировали своими взносами. Зрештою, вони і зайшли в ПАСЕ, Ну, да. розумієте? В ПАРЕ сьогодні вони сидять тільки тому, що там низка країн не платила, потрібен був цей внесок, і вони добили. Але вони навіть там примудряються брехати постійно, і їх вже не сприймають серйозно по одній простій причині. Коли вони були на відстані, здавалося, що Росія велика і потужна країна. Коли їхні представники сіли в ПАРЕ, на цьому вся велич закінчилася. Дуже дякую вам. Я вам. Євген Рибчинський, народний депутат України 8-го скликання, був гостем нашої студії. Спасибі. А ми не прощаемся. Эфир телеканала АТР продолжается. Буквально через несколько минут смотрите Prime. Не переключайтесь. Скоро кончим.